Щороку в Україні народжується близько 150 тисяч дітей, 5,5% з яких з'являються на світ передчасно. Такі пологи супроводжуються ускладненнями, а діти потребують додаткового догляду. Цей захід входить до ланки заходів навчальних, які вже відбулися на Волині, у Львівській області, відбулися у Вінницькій області. Ми плануємо розширювати поле діяльності і охопити усі наші регіони провідні, оскільки завдяки цьому заході офлайн лікарі, наші неонатологи мають можливість почути сучасні останні дані по наданню допомоги медичної передчасно народженим дітям з респіраторним дистресом синдромом. Найчастіше малече, що народилося на 24-му тижні, має вади дихання та травлення, адже органи ще не встигли повноцінно розвинутися. Кожна новонароджена дитина на вагу золота зараз в Україні, тому все це є надзвичайно актуальним. Ключові питання надання допомоги новонародженим дітям. Зокрема, це дихальні розлади, так звані, які є однією з провідних причин ускладнень і смерті, особливо передчасно народжених дітей. Отже, ми презентуємо на цьому тренінгу нову настанову європейську, яка адаптована в Україні, і на її підставі розроблений новий протокол. У конференції взяли участь понад 30 лікарів-неонатологів та інтенсивних терапевтів з усієї області. Під час трьохденних навчань медики мали можливість підвищити свою кваліфікацію, отримати знання про європейські методи лікування діток, що народились передчасно. Курс включав і практичні заняття, де за допомогою спеціальних манекенів неонатологи мали можливість працювати набуті навички. На сьогоднішній день ми приїхали сюди з тренінгом по первинній реанімації для того, щоб поділитися досвідом з нашими колегами з Закарпатського регіону. В залі зібрані всі люди, які працюють в відділеннях інтенсивної терапії. Для нас дуже важливо, щоб лікар, який працює в цьому напрямку, мав можливість знати всі ті нюанси, які зберігають життя дітей. Ми проводимо навчальні тренінги, тому що є багато молоді, є багато питань, які вони задають, і на них треба відповідати. І ми хочемо, щоб була уніфікована допомога всім новонародженим України. Провідні неонатологи країни підготували змістовний та наповнений курс. Захід проводився за участі Асоціації неонатологів України та Закарпатської області за підтримки Закарпатської обласної дитячої лікарні. Ми дуже раді, що цей тренінг проводиться у нас, тому що він вчить наших лікарів неонатологів, а також лікарів інтенсивної терапії, які надають допомогу самим малесеньким діткам, недоношеним і доношеним, і дасть їм можливість новітні вивчити технології щодо харчування таких діточок, надання першої допомоги їм в пологовій залі, також надасть можливість їм порозуміти, коли приходить той момент, коли ту дитинку уже з пологового будинку потрібно скеровувати у заклад третього рівня, тобто в обласну дитячу лікарню. Особливу увагу під час заходу звернули саме на харчування та розвиток дихальної системи у діток, що з'явилися на світ раніше визначеного терміну або ж мають вроджені вади. Відразу після закінчення нашого тренінгу застосовувати надбані знання і практичні навички в щоденній практиці. Це буде сприяти більш кращому розвитку, більш якісному оздоровленню наших дітей після народження і забезпечить їх щасливе майбутнє. У Закарпатській області працює сучасне та потужне неонатальне відділення, яке цьогоріч надало кваліфіковану медичну допомогу понад 150 діткам. Наша санавіаційна бригада здійснила близько 150 виїздів, приблизно на 10% більше, ніж того року. Тобто збільшилась кількість діток, які потребують тої чи іншої реанімаційної неонатологічної допомоги. Завдяки міжнародній співпраці з ЮНІСЕФ наша лікарня отримує сучасний реанімобіль, який допоможе краще якісно транспортувати недоношених новонароджених діточок. Він обладнаний всім сучасним обладнанням, кювезом, апаратом штучної вентиляції, ЕКГ-моніторами, різною апаратурою, що допомагає спостерігати за станом дитини під час транспортування. Реанімація діток, що передчасно народилися – це титанічна праця лікарів, медсестер та санітарок. Ці люди роблять все можливе для порятунку маленького життя.